Показ документального кіно про права людини відбуватиметься у молодіжних центрах, будинках культури та навчальних закладах Хмельницької області, розповідає голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. За його словами, фільми демонструватимуть у Хмельницькому, Ярмолинцях, Кам'янці-Подільському, Олешинській та Грецівській ОТГ. Ми намагалися вибрати для нашої області, скажімо, більш-менш нейтральні фільми, щоб без якихось там входин вліво чи вправо, але ми покажемо вам фільми і про журналістів, фільми покажемо про мережу інтернет, фільми покажемо про правда у світі, постправда, як аналізуються фейкові новини, яким чином інтернет впливає на наше життя. Координаторка проєкту в Хмельницькій області Анастасія Плащинська каже, організатори фестивалю через підбір фільмів звертаються до глядача із запитанням «Дозволити програмі змінити вашу свідомість?». Додає, багатьох з присутніх сьогодні в залі залучатимуть в якості експертів під час мандрівного фестивалю. Основна мета фестивалю – це підняти на вищий рівень певну проблематику в сфері прав людини. І це можливо зробити, якщо після кожного фільму з глядачами буде спілкуватися експерт. І так як фестиваль документального кіно про права людини, то в якості експертів саме залучені правозахисники, психологи, а також екоактивісти. На захід завітала старший лейтенант патрульної поліції області Ганна Стримбіцька. Каже, поліція постійно співпрацює з правозахисниками і не вперше бере участь у фестивалі в якості експертів. Такі проникаючі фільми, дійсно, я думаю, позитивно будуть впливати на нашу молодь. Минулого року ми були у першій гімназії, де після трансляції фільму обговорювали разом з учнями, відповідали на їхні запитання і говорили про права людини. Вони, звичайно, глибоко проникають, і нам подобається, що зараз молодь думаюча, і нам приємно з ними спілкуватись. І хоча вони і підлітки, але вони ставлять досить дорослі запитання, вони роздумують і вони розуміють, що не потрібно порушувати права людини. Нагадаю, DocuDays.ua – єдиний в Україні міжнародний фестиваль документального кіно про права людини, який відбувається навесні в Києві, а згодом презентує найкращі фільми в регіонах України. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.